чи можна замінити підошву в домашніх умовах? Звичайно. І сьогодні ми покажемо, як важливо правильно підібрати саму підошву. Робимо це, коли стара повністю знята. У нас є зона склеювання, яку ми прикладаємо до бортика губи нашої нової підошви. Він повинен бути саме по розміру, як на цьому відео. Перед тим, як приклеїти підошву, нам обов'язково треба її підготовити до нанесення клею. Використовуємо звичайну наждачну бумагу. Нагадуємо, що у цьому відео спосіб заміни підошви, якщо ви знаходитесь саме в домашніх умовах. Беремо ситуацію, коли поруч немає ні колодок, ні пресу, і всі процеси ми робимо самостійно, своїми руками. Знімаємо старий клей зі взуття, використовувати можна наждачну бумагу або ніж. Працюємо рівномірними рухами. Після зачистки взуття і підготовки підошви приступаємо до нанесення клею. Використовуємо SAR-306. Це поліуретановий клей, він еластичний, термостійкий і не боїться вологи. Наносимо клей на взуття і підошву тонким шаром 2 рази з інтервалом у 30 хвилин. А далі відбувається справжня магія. Беремо домашній фен, прогріваємо клей на підошві та взутті і приклеїмо їх один до одного. Спочатку клеїмо носок, а потім прогріваємо п'ятку і приклеїмо її. Як ви бачите, підошва повністю приклеєна до взуття. У минулому відео у нас була покраска цих чобіт, тому ми знімаємо ізоленту і проходимо спеціальним бальзамом для оновлення кольору. Не забуваємо обробити взуття пропиткою на майбутнє. І ось таким ми маємо кінцевий результат. Нагадуємо, що у цій реставрації ми повністю пофарбували взуття та замінили підошву. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам результат, і до нових зустрічей!